Слава Ісусу Христу! Сьогодні в річницю повномасштабної, жорстокої, кривавої війни, яку Російська Федерація розпочала проти нашого народу і країни, оплакуємо всіх полеглих героїв і загиблих цивільних, усіх невинно вбитих, закатованих, усіх тих, хто віддав своє життя на вівтар правди заради волі і незалежності нашої України. Дякуємо Господу за всіх, хто вцілів і вижив, та просимо, аби Господь Бог зберіг життя своїм дітям, застерігав їх від біди та взяв під свою опіку. Ми нині і кожного дня дякуємо захисникам за їх мужність і прагнення волі, дякуємо медикам за допомогу і волонтерам за підтримку, та варто згадати тих, про кого часто забуваємо і чий внесок є неоціненим. Це дякуємо військовим капеланам, які стали духовними батьками для наших воїнів. Вони кожного дня продовжують бути підтримкою, опорою і разом для наших захисників. Військові капеляни, немов Бояз і Яхин у Соломоновому храмі, вони підтримують бойовий дух нашим героям, розділяють їх страх і допомагають залишитися добрими. Тому молимося нині за всіх наших захисників і за всіх наших військових капеланів, що оберігають наше життя, і дякуємо їм. Допоможи, Господи, нашим капелянам, щоб їхні правдиві свідчення завжди допомагали їм доносити до серця кожного військового глибоке почуття довіри до Тебе. Адже Ти знаєш, Господи, як у цьому жахливому мороці війни є важливо нашим воїнам отримати промінчик Твого світла. Тож до Тебе, наш Небесний Отче, прибігаємо, благаючи, щоб наше військо і наші капелани якнайшвидше повернулися до своїх домівок неушкодженими і з перемогою, яка встановить довготривалий мир на наших землях та у всьому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі українці! Сьогодні ми спогадуємо рік, як розпочалася війна, як російський окупант топче нашу землю, вбиваючи наш народ. А ми все рівно з Божою допомогою стоїмо, молимося, захищаємося, боронимося. Дякуючи Богу, ми живі, дякуючи нашому військові, і дякуючи нашим військовим капеланам, священникам, які супроводжують наших військових, чи на передовій, чи десь в тилу, чи постійно, чи кожен день, чи час від часу разом з ними є. Військові говорять, що коли з ними є священник, капелан, вони по-особливому це відчувають. Для них це якась явна присутність Господа Бога посеред них. Вони по-інакшому духовно і психологічно переживають бій, захист, чи коли навіть контратакують. Вони по-особливому мають якусь відвагу, мудрість, світлість, відчуття, що Господь з ними. Тому ми сьогодні дякуємо нашим священникам, військовим капеланам, які відважені, мужні, з Божою допомогою супроводжують наших. Наших військових, солдатів чи навіть керівництво. І молимося, щоб Бог давав далі їм мудрість, яке слово підібрати для наших військових, особливо в обставинах, коли, здається, виходу немає, яке вони мають підібрати для них відповідне, аргументоване, Богом помазане це слово, яке відкриє їм вихід з положення, з найтяжчої ситуації. Тому сьогодні велика наша шана, вдяка нашим військовим капеланам. І продовжуємо за них молитися. Нехай Господь далі надихає їх, дає їм сили, мудрості, відваги, мужності, любові, терпеливо з нашими військовими. І навіть з їхніми наставниками, командирами бути присутніми
являти Христа Господа, додавати їм сили і відваги, бо вони є за життя, вони боронять життя. Найбільший дар Божий, який Бог тільки дав, дар життя, цей дар, той талант ми маємо зберегти, охороняти. Тому що наші військові боронять життя і нашу землю, а капелани і їм в тому є в помочі. Тому молимося, дорогі брати і сестри, щоб Бог покликав інших ще капеланів, які би теж відважно 24 години могли бути уприсутнювати, являти самого Господа і Його проведіння, і Його захист, і Його силу. Нехай сьогодні вся Україна, яка знаходиться в молитві, в пості, в милостині, буде перемінена, преображена тою Божою милістю, благодаттю. Хай Дух Святий зійде сьогодні всіх наших військових капеланів, додасть їм відваги. Нехай вони супроводять наших військових тою силою, силою Давида, Духом Божим, боронять всіх нас. На завершення прийміть архаристські благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого зійде на всю нашу Україну і на наших військових, і наших військових капеланів сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, бережи нашу Україну. Пресвятая Богородице, прославлена на нашій чернівецькій іконі надія безнадійних, покрий своїм омофором, своєю ризою всіх наших військових капеланів і волонтерів. Амінь.